из виявило бажання прийняти в цьому активну участь. І так, Висичанська Тетяна Григорівна, відомий лікар, талановитий фахівець, громадський діяч, висунута міською клінічною лікарнею номер 1. Вотчер Юлія Луківна, громадська активістка, волонтерка, висунута його платформа розвитку особистості. Гройсман Володимир Борисович, Вінницький міський голова 2006-2013 років, висунутий КП «Вінницька транспортна компанія». Капуста Сергій Миколаївич, бізнесмен та меценат, ГО «Вінницький міський комітет молодіжних організацій». Кобець Василь Дмитрович, голова Конгресу української інтелігенції Вінниччини, відомий український письменник, Інститут екології і безпеки та моніторингу довкілля Вінницького національного технічного університету. Козюк Володимир Євгенович, народний художник України, висунутий громадська організація «Впливові люди». Костенко Інгрид, лауреат пісенного конкурсу «Голос країни 7», Вінницька міська молодіжна громадська організація, «Молодіжна біржа праці», молода дівчина, да? Зовсім чи? Скільки? Висунула Вінницька міська молодіжна громадська організація, «Молодіжна біржа праці», навіть така є, бачите. Кузьмін Іван Васильович, доктор технічних наук, професор, заслужений діяч науки України, лауреат Державної премії України в галузі науки і техніки, віце-президент Міжнародної академії наук прикладної радіоелектроніки, президент Подільського відділення Міжнародної академії наук прикладної радіоелектроніки академії, Вінницький національний технічний університет висунув. Левицький Анатолій Іванович, генеральний директор Вінницької обласної філармонії, заслужений працівник України, КЗ концертних комунальних заклад, центр концертних та фестивальних програм. Лєта Іван Іванович, відомий громадський діяч, голова обласної організації профспілки працівників охорони здоров'я. Висунути Вінницький міський клінічний пологовий будинок номер 1. Панасюк Раїса Васильівна. Урядово уповноважена з питань прав людей з інвалідністю, директор Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями «Гармонія».